Ну а зараз ми повертаємось до мітингу на вулиці Рейтерській. Я нагадаю, під посольством Франції вийшли люди із закликами закрити одну із торгівельних мереж. На їхню думку, Україна не має права продавати землі іноземцям, а магазини не мають права торгувати на крові. Чому так? От зараз на місці вже працює наша Ірина Ніколенко. І розпитаємо в неї, що це за мітинг і чи люди справді прийшли від душі вимагати не продавати землі в Україні. Іро, тобі слово. Вітаю, Наталко. Зараз ми перебуваємо під посольством Франції. Тут десь годину близько тому зібралося близько сотні людей, які і виступали проти діяльності мережі магазинів Ашан на території в Україні та, зокрема, в Криму. Люди тримали в руках таблички та скандували: «Ашан торгує на крові, Ашан підтримує ворога». Як розповіли нам учасники мітингу, Вони проти того, що Ашан проводить діяльність, торгує, зокрема, в Криму, і з цими вимогами звернулися до посольства Франції, щоб вони перевірили їхню діяльність на території України. Зокрема, що саме вимагали, пропоную послухати пряму мову. Ми хочемо отримати відповідь від посольства Франції, як воно відноситься до діяльності української філії Ашану при нарушенні усіх законів України, при нарушенні усіх європейських законів. Також ми намагалися з'ясувати, хто ж ці люди та хто організував цю акцію. Однак учасники мітингу взагалі не хотіли з нами спілкуватися і навіть прикривалися плакатами, які, власне, і тримали у руках. Але нам таки вдалося з'ясувати зі слів деяких учасників мітингу. Вони говорили, що дізналися про проведення цієї акції в інтернеті, в соцмережах, де конкретно, в яких групах, вони нам не змогли сказати, а потім взагалі сказали, що їм зателефонували знайомі і запропонували долучитися до цього мітингу. Також ми запитали, чи хто саме організував цю акцію, і, можливо, їм запропонували за це навіть якісь кошти. Однак після наших слів люди просто взагалі відмовилися з нами спілкуватися. Наразі тут під посольством Франції цей мітинг уже закінчився. Також під час цього мітингу тут патрулювали правоохоронці. Наталко, передаю тобі слово. Дякую дуже. Це була Ірина Ніколенко. Розповіла вона нам про акцію, яка відбувалася під посольством Франції.